Вас вітає прес-центр телеканал «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі говоримо про таке. День автомобілістів і дорожників України. Історія кермувальника, нацгвардійця. Тож сьогодні в наших гостях Дмитро Жиляк, нацгвардієць Дніпровської бригади та водій мінометного підрозділу. Добре. Дімо, привіт. Добрий день. По-перше, кілька слів твоїм побратимам, колегам, також дорожникам, таким, як і ти. Що б хотів їм побажати? Побажати міцного здоров'я, керувати засобом транспорту, всього самого найкращого. Ну і додам від себе, аби на дорозі були тільки досвідчені водії, так, берегли своє здоров'я, відповідали за тих, кого везуть, і за тих, що везуть. І в цілому, щоб наші дороги також після перемоги відбудовувалися, а це обов'язково так і буде. Ну що, дивися, дуже хочеться про тебе дізнатися детальніше. Коли ви вперше сіли за кермо, і чи уявляли, що колись будете, що це стане основною вашою такою професією, діяльністю? Сів я за кермо 16 років, заінтересувався автомобілями, навіть не уявляв, що буду водієм в Дніпровській бригаді. Угу. А які, розкажіть, будь ласка, які наразі у вас є обов'язки, що ви робите, що входить у ваші функції? Мої обов'язки входять возити мінометний розрахунок і особовий склад. Ага, тобто ви возите фактично боєприпаси? Боєприпаси і особовий склад, і мінометний розрахунок. І особовий склад. Скажіть, будь ласка, от якими бувають поїздки на фронт? Це фронт чи прифронтові зони, чи більше тил? Прифронтовій зоні підвозю боєприпаси, їжу та особовий склад. На фронті виконую завдання командування. Угу. А скажіть, будь ласка, ви, власне, військовим стали от зараз, після 24 лютого? Все почалося з строкової служби і вирішив продовжувати військову службу в Дніпровській бригаді через виражені дії командування та особового складу. Ага, це було раніше? Раніше, так. З 14-го чи 15-го? З 14-го року. Ага, тобто ви, в принципі, у військовій сфері, да, ще з 14-го року? Так. Ага. Чи уявляли колись, що будете військовим? Ні, не уявляв, що буду військовим. Скажіть, будь ласка, чи потрапляли під обстріли за цей час, з 24 лютого, коли от були поїздки на фронт? Так, потрапляли під обстріли. На щастя, не постраждали? Ні-ні. Все добре. Чи страшно? По-разному. Взагалі, можна звикнути до цього відчуття, коли ти їдеш у небезпечних зонах? Ну, до всього привикаєш. До адреналін. Іде і привикаєш до адреналіна. До того ж, мені здається, грає роль бойовий дух, захист країни від зла, так? Це саме перше, що може це бути. Це найперше. Рідні підтримують? Так, підтримують. Скажіть, будь ласка, як на вас особисто вплинула війна? Давайте це питання в теперішній час не обговорювати. Угу. Скажіть, будь ласка, от чого б вам хотілося в найближчий час? Ми розуміємо, що перемога точно буде, однак скільки ще, наскільки багато ще сил потрібно нам усім, військовим нашим, вам? Я думаю, небагато на сили і все буде добре. І ви готові на все? Да. Ну і насамок, чого б хотілося сказати? Можливо, нашим цивільним, іншим людям, бо є все ж відсоток, от знаєте, тих, для кого війна не зовсім відбувається. Тих, хто живе таким самим звичним життям, зовсім не допомагає нічим, ні військовим, ні вимушеним переселенцям, там навіть якоїсь гривні не донатить. Та військові допомагають, що цивільним при фронтовій зоні і бойових діях.
Дякую вам за спілкування. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Дмитро Жиляк, нацгвардієць з Дніпровської бригади та водій мінометного підрозділу. Дмитро, ви величезний молодець, і наша вся команда відкритого щиро вдячна вам за службу. Бережіть себе, і нехай ваші рідні завжди будуть під мирним небом, у доброму здоров'ї та щасливими. Власне, ви для цього з вашими побратимами робите все. Також я хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. Ми нагадуємо, що ви можете подивитися на наших сторінках, в соціальних мережах. Незабаром вони з'являться на екрані. Наші контакти, наші інформаційні програми, наші розважальні програми. Тобто багато-багато інформації. А якщо хочете запропонувати щось, або якогось героя, волонтера, або також військового, або ж експерта у конкретній сфері. Також на екрані ви бачили контакт нашого прес-центру. Дзвоніть, пишіть, обов'язково це візьмемо до уваги. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».